4 кордони з ЄС, тісні економічні, етнокультурні та часто родинні зв'язки. На Закарпатті іноземці – часті гості. Але цього разу в регіон прибули українські дипломати з усього світу. Консули, надзвичайні та повноважні посли, керівники дипломатичних місій. Місце зустрічі тримали в секреті задля безпеки. Була ініціатива і моя велика мрія дипломатична – вести дипломатію в український регіон. Ми і гостей іноземних возили постійно, а зараз вперше конференція українських послів відбувається саме в українському регіоні. Потім посли роз'їдуться звідси по своїх країнах, міжнародних організаціях, будуть просувати наші національні інтереси. Попереду нові виклики для українських дипломатів – це і відновлення зернової ініціативи, і форум у Саудівській Аравії, а також вибори в багатьох країнах. І треба, щоб рішення партнерів і міжнародних інституцій були проукраїнські. Президент визначив 5 завдань української дипломатії – формула миру, зброя та санкції, інтеграція в ЄС та НАТО, безпекові гарантії, економіка та відновлення, а також підтримка українців у світі. Активність нашої дипломатії – повинна забезпечити зміну фронтової рівноваги на перевагу України, і це можливо. F-16. Цього місяця почнеться тренування наших українських пілотів. Зараз варто працювати на 100% з країнами, які мають ці літаки, які зможуть після навчання нам їх передати. І це потужне, складне завдання. Якнайшвидше має відбутись постачання та бойове застосування F-16 нашими пілотами. Економічне відновлення України може початися із Закарпаття. У тиловому регіоні працює більше 400 релокованих підприємств. Розширюється виробництво. Після знищення окупантами в Бахмуті Артем Солі тут почали відновлювати шахту з видобутку солі. Першу кам'яну брилу презентували президенту та дипломатам. Ми представляємо і передаємо президенту України Володимиру Зеленському першу сіль, добуту з Телеблянського родовища солі, яка добута 28.07.2023 року. І говорить про те, що це наша маленька перемога. Так. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.